Пішов невеликий дощ, пастир віддихає, правда, посився до мене і так далі. Бах, пішли зі мною, пішли, пішли, бах. Я не знаю, дивіться, яка розумна собака. Бах, де ти там? Бах, малий, ага, хоче гуляти, да. Я не впів машину відкрити, пішли, пішли. Не впів машину відкрити, а він вже вскочив, думав, що я його повезу на річку купати. Де воно? Воно бігає, воно. Іди сюди, бах, бах, іди сюди. Іди. Зараз я от, этот, палочку, це він хоче гуляти, в нього є, бакс, бакс, сядь на скамейку, баксик, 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 де не чує, бакс, сядь на скамейку, сядь на скамейку, сідай, я ради тебе оце бачу, горожусь, як приходиться городитися, тому що собака серйозна, його бояться, ну хоч його нечого боятися, не трогай, не нарушай, бакс, улыбнись, глянь на мене, подожди. Ось ото скажуть, що ти якийсь самохришка, та ти красавчик, пес, я ще раз кажу, ти німець, іди, кота побачу, іди. Іди сюди, а ну іди сюди. Бакс, бакс, іди сюди. Сядь, баксі, сядь, сядь. А ну, піди, гуляй, гуляй, давай, гуляй. Що ти там? Бакс, гуляй, он, гуляй, пішов. Пішов, бігає, де то що-то. Він знає. Ні. Далеко не піде. Він знає, що мене треба охороняти, так я його. Хоча його без нього нічого не з'їси, не вип'єш, не закусиш, да, хоча рідко там увлікає. Гляньте, який красавчик, що він там жде, я не знаю. Дивиться. Все, баксик. Гуляй, давай, гуляй. Ладно, пішов. Саме любиме його заняття – це знайти якось кота. Кота поганять, коти швидко бігають, просто от в чому фішка. Це не кури, хоч він не курей, не качок, не кролів, не трогає, роздивляється. Не, то ось наше село, от сусіда машина стоїть туди-сюди, тут я теж хочу заборчик зробити. Бо жду, не знаю, жду, може неправильно, де то що-то. Ілі правильно собачка, дочка хоче дати мені. От, буде. Тут хороша порода. Ну, діло в тому, що дійсно хороший. Хороші собачки, бачите, ось піднімаю сам. Я жило, ну, роблю. Треба робити. І помідори, огірки. О, десь прибіг. Мій красавчик, ну, побіг. Там в нього дірка, коти там ховаються. От коти там ховаються, а він там любітель тут. Тож оце оріхи посадив. Я садив давно вже зі своїм братом покійним. От, ну вони такі неблагородні. Ось посадив благородних оріхів. Таке підростають, чуть піднімуся, ці зріжу, маю право. Бо я і ті садив, і ці посадив. Ну таке. Ладно, здоров'я всім. Хай буде добре, все буде Україна. Не треба нас тривожити, ребята. Ми живемо. Ми українці, ми робимо. Машина поїхала, ми робимо, ми працюємо. Все хорошо. Добро.